Привіт, друзі! Ви на ютуб-каналі Вєта ТВ. Ви голосували про те, що вам цікава тема психосоматики. Отож, нічого нового я не придумую, ніж дуже класно обґрунтовані знання успішних людей у цій сфері, як, наприклад, Юлії Назарко. Юлія Назарко видала книгу «Психосоматика». Також вона є експертом у типуванні і не лише цих питаннях. Залишу посилання, тому що ця дівчинка дійсно професійна, і, можливо, навіть застосування слова «дівчинка» до неї є трошки применшенням, тому що дуже дійсно класні досягнення, вона має на свій вік, і багато власних розробок, багато сфер, які вона охоплює в щось одне дійсно цілісне і вагоме. Для внутрішнього щастя та гармонії – разом із зовнішнім. Гляньте, книга у твердій обкладинці, до речі, моя книга на російській мові. Окрім цієї книги в Юлії також є інші книги на інші теми, як російською, так і українською. Отож, ви можете обрати варіант, який комфортно читати вам. Як я сказала, тверда обкладинка то для мене є важливим, білі листи – це теж для мене про якість. Можна зробити висновок, наскільки книга дійсно мені зайшла і стане підручною, настольною, як то кажуть, так, до якої я не раз буду звертатись у своїй роботі. Одразу покажу вам зміст, аби ви могли зупинити. Якщо у вас є питання по цій або інших книгах, або взагалі хочете познайомитись з авторкою, пишіть її в особисті. Посилання буде під відео, тож ви зможете поспілкуватись, познайомитись, задати питання. Або ж пишіть під відео, я передам ваші запитання, ваші побажання, ваші думки. Як бачите, психосоматика дійсно важлива, невід'ємлива частина життя і буденності. І тут є дійсно про кожну із, я б сказала, частинок існування саме з погляду психосоматики. Тобто психосоматика – це дійсно важлива річ, яку варто враховувати перед тим, як бігти якісь невеличкі речі, коригувати. І ідеально буде, якщо працювати з проявами в комплексі. Бачите, тут написано, наприклад, головні болі. Пишеться, що може провокувати, через що. Тобто, навіть прочитавши книгу, ви зможете зрозуміти, що варто уникати вам, і що варто просто врахувати, аби не допустити саме цих симптомів, саме цього захворювання у вас. Тим паче, що ви ще можете виходити з того, що у вас є певні схильності, якщо були у родичів, наприклад, діабет, так, і ви можете бути надзвичайно обережними, враховуючи фактори, які тут описані. Дуже, як бачите, багато я для себе важливого виокремила, позначила стікерами. Книгу тримаю під руками на своїй поличці. У книзі 137 сторінок, як сказала, з білим папером і якісною твердою обкладинкою. Цей екземпляр може навіть бути подарунковим, якщо вам не підійде настольний. Хоча в багато кого я знаю, що тема психосоматики з часом набирає актуальності і цінності. І врахувавши те, про що говорить симптом, можна дійсно попередити якісь загострення, хвороби або ж, скажімо так, симптоми, які переростають в щось більш серйозне. Тож будьте уважні до себе. Візьміть до уваги такі аспекти, як психосоматика організму, психосоматика вашого тіла. Звіряйтесь, будь ласка, з такими от посібниками. Є додаткові методи вирішення проблем. І що для мене стало новим, це
есенцій Баха. Поки що я знайома з ними лише теоретично через цю прекрасну книгу. Але будучи у Києві, обов'язково з Юлією особисто зустрінусь саме для того, щоб переконатись більше в, скажімо так, ефективності есенцій Баха. Хоча я бачу, наскільки вони впливають, наскільки люди ними задоволені. І хочу теж спробувати, і, можливо, часом навіть застосовувати постійно в роботі. Тому що набагато цікавіше і корисніше обирати природні рішення, ніж загострювати і доводити до медикаментозних лікарських засобів, які мають дуже потужні негативні побічні ефекти. Якщо не підписані, підпишіться, тому що в наступних випусках буде ще більше корисних рекомендацій, цікавих людей і нових оглядів. До зустрічі!